Це виставка називається «Барви», «Барви кольорів». І це мені така ностальгія за Карпатами, за Львовом, за Україною. І в мене зібралася така виставка. Ця робота написана у 2015 році. Це така експресивна робота. Ми разом з художниками малювали Львів. Проєкт, який був Анни Манюк. І проєкт називався «Руїни Львова». Мені дуже подобається музей Ван Гога і сам Ван Гог. Коли я хочу створити якісь нові картини, я обов'язково йду в музей Ван Гога і надихаюся ним. Це каталог «Львівський весінній салон». Це 2018 рік, в якому я намагаюся брати участь, які відбуваються щороку осінню у Львові, в Палаці мистецтв, де беруть участь зі всієї України та за кордоном художники. І я дуже рада, що мене приймають на цю виставку, тому що так я можу далі брати якусь участь у Львові у виставках, в Україні. І про мене можуть трохи пам'ятати. Можливо, я десь і зроблю в майбутньому виставку у Львові. А це моя робота. Це Вондель парк. Після обіду, мені, коли я там прогулювалася, бачила таке все яскраве, кольори. Мені все так то перемішалося і вийшла в мене така робота.